Вітання, ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». Наш сьогоднішній ефір приурочений до річниці Євромайдану. Рік тому у Києві на Майдан Незалежності вийшли люди сказати своє категоричне «ні» рішенню уряду Азарова призупинити процес євроінтеграції. Вінниця тим часом не пасла задніх. Події минулого року ми згадуємо із нашими гостями, організаторами Вінницького Євромайдану. Це Аліса Мисловська, директор департаменту управління у справах ЗМІ Вінницької міської ради, а також голова громадської організації «Розвиток-розвиток» Ірина Брозова. Вітаю вас, шановні. Доброго вечора. Ну і пропоную перед початком нашого спілкування все ж таки зазирнути у минуле і згадати, як все починалося. Перша згадка про Вінницький майдан місцевій пресі датується 22 листопадом, коли ввечері тоді ще на площі Театральній зібралося кілька сот людей. Зійшлися, не злякавшись зливи, на знак протесту проти рішення уряду Азарова призупинити процес євроінтеграції. Кабінет міністрів України на засіданні 21 листопада 2013 року прийняв розпорядження, згідно з яким процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та ЄС призупинено. Доручено відновити активний діалог з Російською Федерацією та іншими країнами Митного Союзу і державами-членами СНД щодо пожвавлення торговельно-економічних зв'язків, внести зміни до державних цільових, галузевих та регіональних програм, спрямованих на розвиток торгівлі, виробничої кооперації та обмін технологіями з державами-членами СНД. Урядовий портал від 22 листопада 2013 року. Мало хто знає, але перше зібрання на Театральній відбулося не 22, а 21 листопада пізно вночі. Тоді близько 23-го разом з Бронюком на площу зібрався з десяток небайдужих. З'явилися пости у нас серед вінницької спільноти в соціальних мережах про те, що а чому ми в Вінниці не можемо? Я кажу, ну то, а слабо зараз взяти і вийти. Почалося, ні, може завтра, сьогодні вже якось не дуже, ні, а реально слабо, приїхало 15 чоловік. Була не підписана угода про асоціацію, да? Всі прекрасно розуміли, що Європа буде не сьогодні, да, і не завтра, але це був певний шлях. Я дуже добре пам'ятаю свої відчуття, в мене було таке враження, що тобто, Україна знову стає колонією, причому це відчувала я кожною клітинкою свого тіла. Тут мені захотілося от заявити про те, що я проти цього, що я навіть не проти того, що там хтось щось не підписав. Я за те, щоб Україна крокувала в європейському напрямку. Отже, шановні, 21 листопада 13-го року, 11-та ночі, ви, так само, як, наприклад, Ірина Жук, Віктор Бронюк, ви також були на Майдані. Як так сталося, що все ж таки ви там опинилися об 11-й ночі? Ірина? Добрий вечір. Ну, ви знаєте, рік тому, 21 листопада, ми з родиною були вдома, зрозуміло, спостерігали за політичними подіями в Україні, спілкувалися з чоловіком і висловлювали своє один одному незадоволення, обурення рішенням уряду про припинення до підписання угоди Асоціації Європейського Союзу з Україною. А десь вже ввечері масово почалися з'являтися в інтернеті заклики про демонстрацію. І коли вже Віктор Бронюк у соціальній мережі Фейсбук написав, що ну що, друзі, збираємося о 22:30 на Парижі, ми з чоловіком вже емоційно були підготовлені, ми не роздумуючи зібралися, швиденько вділися і поїхали на площу Театральну. В цей вечір не було багато людей, зовсім не було політиків. Напевно, вони ще не розуміли, що їм робити, які лозунги їм викрикувати. А от ми зібралися, тому що особисто я була шокована, я була дуже засмучена цим рішенням. І ми хотіли висловити свою громадянську позицію, свій протест, поспілкуватися з однодумцями і, в принципі, вирішити, що робити далі. Власне, так розумію. Для мене, я хочу додати, що для мене, я пам'ятаю, як в мене це відбувалося. Я тоді написала, в мене була лють, бо коли я в новинах почитала те, що і побачила те, що відбулося, то мене це надзвичайно розлютило. Я там написала пост на Фейсбуці, і після того почалася переписка. Там дійсно і жартували, і з одного боку і говорили, що так не можна, потрібно щось робити. І в результаті, якби, ну, я вимкнула ноутбук і вже збиралася спати, чесно скажу. І тут мені телефонує Вітя. Ну, так, не, да, неочікувано. І телефонує Вітя і каже, то ти де? Я говорю, що я вдома, а я, між іншим, на Парижі. То ти приїдеш чи як? Я кажу, Вітя, якщо ти жартуєш, я то приїду, але якщо я тебе там не побачу, я тобі дуже багато розповім про тебе, те, чого ти не знав.
І ну якось я одразу почала збиратися і думаю, зателефоную Борзову. Телефоную Борзову, він мені каже, я вже їду. Телефоную Ковальському Ромі, він каже, я вже виїхав. Тобто це учасник тої полеміки в інтернеті, так? Так. Іра Жук. Я їй теж телефонувала, вона каже, що я зараз прийду. Чую, що чоловік говорить, куди ти підеш? Вона каже, ні, я вийду. І от врешті-решт ми зібралися, ну правда, скажу чесно, що це було дуже спонтанно, да? І ми, Емоція це була, так? Так, це була емоція, це був поклик. Поклик душі. Ви приїхали в 11-й ночі на Париж, на площу Театральну. Власне, що там побачили і чи ви розуміли тоді, що це початок, ну, чогось великого, революції? Побачили один одного. Ну, нас насправді було небагато. Потім Вітя написав, що зібралися. Насправді думав, що буде більше людей. Але дякую всім, хто прийшов, оскільки держава починається з кожного з нас. І коли ми зустрілися, я пам'ятаю, що Вітя теж робив такі телефонні телефоном спілкування з Києвом. В нього теж друзі вийшли тоді на Майдан. Ну, фактично, там, якщо ви пам'ятаєте, то теж почалося все з того, що масово, і журналісти закликали всі на Майдан. Вітя телефонував якимось дівчатам, ми постійно з ними були на зв'язку, що ви робите, а що ви робите, а що робити взагалі, а давайте порадимося. І от коли, зрештою, ми думали, що робити, в нас не було якогось плану дій. Ми просто вирішили, давайте на завтра запросимо людей, чисто через соціальні мережі, нікому не телефонуємо, просто хто прийде, той прийде. Отак воно все і вийшло. І, знаєте, я можу сказати, що, напевно, я розуміла, що це початок змін для України. Я розуміла настрій людей вже в цей час, тому що 21 листопада демонстрації пройшли не тільки в Вінниці, а вже і в багатьох містах Львів, України. Львів, здається, навіть Дніпропетровськ чи Харків, ну щось східне якесь місто, обласний центр. Я так, саме 21 листопада вирішили збиратися аж до 29-го, коли мав відбутися Вільнюський саміт. І там мало бути рішення про підписання угоди. Тому, ви знаєте, все ж таки я розуміла, напевно, що це початок змін, початок революції, але в мене навіть не виникало думки, що це початок холодної війни, яку оголосить Володимир Путін проти європейського благополуччя українського народу. На жаль. Ну, але дійсно, я так розумію, після того ми зібралися, Вінниця зібралася на перший такий офіційний, так би мовити, Євромайдан. Це відбулося вже наступного дня, 22 числа, під зливою, те, що ми бачили у сюжеті. І примати збиралися потім протягом кожного дня, протягом тижня до Вільнюського саміту. Далі пам'ятаємо ті події, які відбулися після побиття студентів в Києві. От чи пам'ятаєте, можливо, якийсь день, який запам'ятався найбільше от під час ще тоді Євромайдану? Ну, таких днів можна згадати декілька. Мене дуже вразило той день, коли саме була злива. Це перший, як ти його назвала, 22-й, да, офіційний такий мітинг. Прийшло десь з півтисячі людей. І справді йшов дуже сильний дощ. І що мене здивувало, що були люди дуже різних поколінь, дуже багато було національної символіки, багато було прапорів Євросоюзу. Де люди їх так оперативно за день відшукали, я не знаю. У нас там був ряд організаційних проблем, бо ми насправді не знали, нам потрібно було вімкнути звук, ми не знали, де підключається електроенергія. Ми писали в той день резолюцію, не знали теж, як це робиться правильно. Ну, це було таке дуже щире зібрання. Я от пам'ятаю Вітю, який співає гімн, і в нього по ньому тече, лється просто дощ. Позаду Рома Ковальський з Юрою Басюком тримають прапор, поруч стоїть Сережа. Ну, ми всі там були. От воно було таким дуже щирим, це зібрання перше. А потім ми вирішили, що ми обов'язково в неділю маємо зібратися і запрошувати знову людей виходити і не мовчати. Ти розумієш, вже було 24 листопада, так? І от саме в неділю, 24 листопада, вже на площі Театральній зібралось десь близько тисячі вінничан. В основному це були студенти, молодь, представники громадських організацій, представники бізнесу. Дуже було багато журналістів, взагалі родин, які прийшли, так, з дітьми. Ви бачите, що дуже багато прапорів України та Європейського Союзу. Можна звернути ще увагу на те, що дуже багато людей було з дуже маленькими дітьми. І ці діти тримали в руках теж прапорці, і навіть немовлят було дуже-дуже багато. Найдушевніший день, ще називається. Ну, як на мене, так, він був такий самий душевний цей захід. Ми тоді, коли теж його готували, у нас там було, теж ми якби не знаємо, як це організовується, не знали на той час. Ось, до речі, це
Поруч має стояти десь гарбуз, який хлопці, оці самі хлопці повезли на Вільнюський саміт, щоб вручити особисто пану Януковичу. Знак протесту. На знак протесту, але ж ви знаєте, чим це, на жаль, все закінчилося, хоча ми не вірили до останнього, що він не підпише. Ну, не може такого бути, що, ну як це не підписати? Да? До речі, саме в той день кожен бажаючий, хто був на площі, мав змогу висловити свою думку у вільний мікрофон. А неподалік у наметі збиралися підписи вінничан щодо євроінтеграції. Тобто Вінниця сказала офіційно своє так, євро, так, що саме в той день вінничани чітко заявили свою позицію щодо напрямку Євросоюзу. І я навіть скажу більше, що ми ж коли написали цю резолюцію «Вінниця за Європу» в перший день проведення якби такого протестних акцій, да, то мені зателефонував Сережа Борзов, каже, що якщо ми робимо мітинг, то мітинг має прийняти якесь рішення, треба робити резолюцію. Я кажу, що це так, ну, я не вмію, я ніколи цього не писала. Він мені говорить, ну що, хіба я вмію, давай пиши. Я зателефонувала Ірі Жук. В результаті ми там щось, ну ми таке дуже розумне щось написали, там по пунктах, там і так далі, і так далі, і так далі. Велике там, на декілька сторінок. Надіслала Віті Бронюку, він каже, дівчата, ну ви знущаєтесь чи як? Каже, воно має бути дуже коротко і зрозуміло. В результаті залишилося там два абзаци, що ми категорично проти, що вінничани, вони є європейці по своїй суті, і вони вимагають того, щоб не зупиняти євроінтеграцію в Україні. Вінниця за Європу, я згоден, я підтримую. Оце так закінчилася ця резолюція. І ми її направили далі Грібоускайте. І ще в ряд таких міжнародних і європейських структур. І хлопці, коли відправляли, то вони кажуть, що ніби було прийнято, да, і було написано, що ми з вами. Тобто нам відповіли. Ну, ти сама сказала про те, що до останнього не вірив Майдан, що Янукович не підпише все ж таки в Європі, не погодиться на асоціацію України до ЄС. Власне, як змінився, чи змінився Майдан після того, як все відбулося? Абсолютно став іншим, оскільки до того, ну ми всі пам'ятаємо, да, що акції були абсолютно мирні, спокійні, да, люди виходили, вони були дуже щирими, символіка, співали гімн. Тобто не проти когось чи чогось, а за євроінтеграцію? Ну, розумієш, якщо робити паралелі там з історією, да, ну, я як історик за освітою, то такий приблизно шлях проходила Литва, коли вона в 91-му році, вона одна з перших, хто здобував незалежність від Радянського Союзу, в них теж було таке явище, яке називається співаюча революція. Люди виходили, співали, показували свою незгоду з тим, що як діє там центральний уряд і центральна влада. І от щось було подібне. Коли відбулися ті жахливі події, я пам'ятаю, що от хлопці, вони були на саміті, і ми з ними переписувалися смс-ками, якби, які там події. Да? Ну, в принципі, поки ми переписувалися, то новини вже звідти видавали центральних каналів, що нічого не буде. Але ну, нам видавалося, що ну, принаймні, ну, ніхто не міг подумати, навіть собі уявити в жахливому сні, що під приводом того, що ну, терміново треба ставити ялинку комунальникам, можуть побити цих дітей. І це змінило, мені здається, воно в цілому змінило і настрій, і внутрішні відчуття. Да? Люди були дуже люті від того, да? Що відбулося і що зробили з цими студентами. І потім, як знущалися над людьми, які виходили на акції протесту. Так, і відповідно, і в нас Майдан він став іншим, він став більш таким, ну, я не скажу, що радикалізованим, да? Але люди вже, вони розуміли, що або пан, або пропав. Тобто більш це вже результат. То вже була революція, мабуть. Але також ще змінився Майдан тоді, коли до вашого мітингу почали долучатися політики. Я знаю, що спочатку цей мітинг мав бути аполітичним, без залучення політиків. Як говорив один з активістів, в Європі немає політичних мітингів, є громадянські зібрання. Ви хотіли зробити громадянські зібрання, але все ж таки, як так сталося, що політики все ж таки долучилися? Ви розумієте, ми виходили на Майдан за покликом серця. Ми не виходили організовувати політичну акцію, і нам зовсім не потрібні були політичні лозунги. От я завжди задаю таке питання, от де були політики 21, 22, 23 листопада? Я вам хочу сказати, що в ці дні було проведено багато організаційної роботи. Був налагоджений інтернет-зв'язок з Києвом, було налагоджене забезпечення звукової та технічної апаратури, налагоджено забезпечення громадського, ну, порядку. І тоді
вінничани вийшли на Майдан висловити свою громадянську позицію. І тоді дуже сильно відчувалося настрій вінничан. Вони хотіли відгородити свою громадянську позицію від політичних лозунгів. І десь вже з 25 листопада до нас почали надходити незрозумілі дзвінки, якісь провокаційні ідеї. Політики почали битися за мікрофон, хто більше що скаже. За намети, хто де розставляє. Так, і ми вирішили, що ми не будемо стояти під політичними силами. Я сказала, що абсолютно була. Тобто виявляється, що ви не відстояли Майдан від політики? Ні, це неправда. Ми там знаходилися постійно і після того. Але мені дуже імпонувало, скажу так, коли почали нашим колегам телефонувати наші місцеві політики і розповідати, як треба правильно робити Євромайдан, як треба організовувати акції, що для цього потрібно, що вони мають це організовувати і так далі. Тоді Віті написав теж на Фейсбуці, він написав, що друзі, мене запитують, то виходити чи не виходити. Якби що робити далі? Виходити однозначно потрібно і треба, і я вас всіх до цього закликаю. А що стосується особисто мене, я не хочу, щоб мене використовували в своїх іграх політичні партії, і тому я готовий ночувати днями і ночами бути на Майдані, але не під прапорами тієї чи іншої політичної сили. І після того він зібрався і поїхав тоді на Київ, де вони виступали, давали концерт в той же вечір. А що стосується того, що там відвернулися чи не да, що ми відійшли від того, ні, це неправда. Ми постійно знаходилися поруч, постійно. Там, заборонити ж ми не можемо, да, якщо є воля людей, там, навіть тих, хто там бере участь в якихось там політичних процесах, як їм можна щось заборонити, да? Знову ж таки, це ж громадська ініціатива. Але ми зробили все для того, щоб будь-яка людина, яка приходила, а мені здається, що ті місяці, мабуть, півміста точно побувало на Вінницькому Євромайдані, то ми зробили все для того, щоб люди могли, кожна людина могла висловитися. І в нас, до речі, там були представники всіх професій. Дуже багато було молоді, багато було поетів, художників, багато акцій творчих було, класних акцій насправді. Саша Нікітюк, багато. Я можу сказати, що ми не відвернулися, ми просто прийшли на бік людей і були вже з людьми. І не тільки Віктор Бебронюк там ночував, а й Аліса Би, Роман Ковальський, Юрій Басюк, Сергій Борзов. І від всіх організаційних моментів, які ми започаткували, ми не відмовлялися. Тобто сцена, мікрофон, з якою потім виступали політики, це була організація ваша? Ні, це була організація від міської влади. Міської ради. Це міська рада. Андрій, як дійсно міська влада поставилась до того, що відбувається в Вінниці? Тоді, коли ще, в принципі, влада Януковича була дуже потужною і сильною. Ми самі не знали, якою буде реакція, але не просто нас там не підтримали, а нам зробили все належне для того, щоб у Вінниці допомогти організувати мирні зібрання, щоб забезпечити і сцену, і там чай навіть, каву, там цілодобову палатку, всі належні умови. І взагалі я вам скажу, що коли відбулося оце побиття студентів 30 числа, то наступного ж дня, 1 грудня, коли такий дуже великий, найбільше, мабуть, зібрання було у Вінниці. Тоді і міський голова на той час Володимир Гройсман, і майже всі депутати міської ради, і обласні депутати, до речі, і районні, секретар міської ради, тоді ще зараз виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов, всі вийшли і стали поряд з людьми. Більше того, тоді Володимир Борисович сказав, що він не дозволить нікому, щоб жоден кийок у Вінниці піднявся на когось з протестуючих. Так воно і відбулося. Хотілося б, дійсно, Євромайдан у Вінниці, він мав свої особливості. Особливість в тому, що дійсно він бувся доволі мирно, на відміну від столиці, на відміну від деяких інших великих обласних центрів України. На вашу думку, пані Ірино, в чому була особливість, в чому був такий секрет успіху мирності цього Майдану? Я так, ви знаєте, вважаю, що, по-перше, це все ж таки завдяки міському голові Володимиру Гройсману, тому що, якщо ми пам'ятаємо ті часи, то тоді мер міста Львова підтримав. Так, і міський голова Володимир Гройсман, він чітко висловив свою позицію, він сказав, що він з людьми, і він сказав, що він за Євросоюз. А також мені здається, заяву він зробив 22 числа, так, тоді, коли ми проводили свій перший мітинг. А також мені здається, що завдяки вінничанам, тому що вінничани завжди були розумними, толерантними і в скрутних таких ситуаціях єдиними.
не втрачали здоровий глузд, не піддавалися емоціям. Знаєте, зараз дуже чимало ходять розмов щодо розчарувань результатів цієї революції. Хотілося почути від вас, чи розчаровані ви результатами цієї революції. І сьогодні, знаючи те, що відбулося після неї, чи повторили б ви той пройдений шлях. Але перед тим, як почути ваші відповіді, також ми запитали, поставили дане запитання іншим організаторам, учасникам Євромайдану Вінниці. Пропоную послухати їхні відповіді. Звісно, би вийшла. Але, як в Україні кажуть, знав би, де впав, би соломки підстелив. Ніхто не думав, що вона так буде. Найбільше жалко і сумно за людьми, які загинули. У нас незалежність нам впала на голову. Да? Ми ще тоді, хто був зовсім молодий, хто був трішки постарше, але не зрозуміли ціни цієї, да? Незалежності, безкровної. Не скористалися цією можливістю. Сьогодні вона не те, що... Вона зацементована вже тими смертями. Я не вважаю Євромайдан помилкою, це наш шлях. І от всі кажуть, що багато, є думка, що Майдан привів до того, що у нас війна з Росією. Насправді ми не знаємо, яка б війна була, якщо б Майдан не вийшов. І вона могла б бути більш страшна і з більшою кількістю жертв. Так, Україна почала прокидатися, люди почали прокидатися, і це головне. Я пам'ятаю, коли ще вчився на історичному факультеті, от якось мав розмову з одним розумним дядьком, він казав, що українці ще мають свою незалежність вибороти. Я думаю, ну тако ж її виборювати, ну все ж нормально, все ж є держава, є незалежність, все рідко користується. Він каже, це так не буває, тобто треба сплатити ціну. Кожна нація, перед тим, як стати нацією, вона проходила якийсь такий момент очищення, консолідації, все інше, власне те, що її виділяло потім в окрему етнічну спільноту і що її давало потім кожному громадянину, кожному представнику тої чи іншої національності, говорити про те, що я є представником цієї національності. Я хотіла б додати до слів Віті і Іри, ну, як історик теж, то хочу сказати, що насправді дуже, ну, не так багато в історії є революцій безкровних, які так відбувалися. Там, якщо згадати там революцію 1917 року, да, то після того був жахливий червоний терор від Якова Свердлова. Україна тоді опинилася на 70 років в цьому радянському рабстві, я би так назвала зараз. Потім, якщо ви пам'ятаєте, коли розпадався Радянський Союз, то, наприклад, Грузія маленька, да, коли в них, здається, в 89-му році, в квітні, в них почалися такі рухи за незалежність Грузії, і тоді був дуже кривавий розгін радянським спецназом мирних протестуючих. То тоді загинули в основному вагітні жінки, щоб ви розуміли, і загинули вони від отруйного газу. Звичайно, там було небагато, ну, не можна, да, кожне людське життя, воно має цінність. Їх було небагато загиблих, там, до 20 людей, але потім був там і Цхінвалі, і п'ятиденна війна у Грузії, Україну тоді на схилі там 90-х років, це минуло. Справді, Іра правильно каже, що, ну, тоді впало нам це на впало на голову, да. Наприклад, на відміну від того самого, від тієї самої Литви, манюсінькою цієї Литви, де у Вільнюсі в 91-му році, от я коли дивилася їхню історію, і в мене було відчуття просто дежавю, оскільки в них люди вперше, великий був мітинг, люди виходили за незалежність Литви, і 14 людей загинули, двоє під гусеницями танків російського спецназу, а ще 11 від куль снайперів, які знаходилися на даху, на дахах будівель поруч. Ну, справді відчуття дежавю. І я, якщо чесно, то я розумію дуже чудово, чому Даля Грибоускайте, як президент Литви, одразу підтримала Україну. Вони вже цей шлях проходили. На превеликий жаль, в нас, ну, не можу про це спокійно говорити, але в нас воно якось в геометричній прогресії. Да? От в Грузії в них спочатку було те, потім була ця війна п'ятиденна, да? В нас вона вже триває півроку, в нас, ну, в рази багато більше загиблих. І, ну, така доля, на превеликий жаль, зараз в Україні, да? Але кажуть, що якщо щось Бог дає, то людина має це пройти. І в даному випадку я погоджуюсь з тим, що казав Вітя. І ти б вийшла рік тому, знову ж таки, на Майдан. Однозначно. Без сумнівів. Однозначно. Пані Ірино, ви також
Ви знаєте, і так, і ні. Тому що все ж таки революція гідності змінила країну і змінила кожного з нас. Ну, ми стали більш відповідальнішими, в нас з'явився патріотизм, ми стали небайдужими і не егоїстичними до своєї країни. Але цей шанс нам дістався, ну, дуже дорогою ціною, ціною людських жертв та втратою частини території. А не з нашої вини прийшла така страшна трагедія, але нам зараз потрібно з цим якось жити і боротися далі, боротися за нашу свободу. Тому все ж таки, якщо ми хочемо європейського благополуччя, ми повинні змінюватися. Повинна змінитися влада, бізнес і кожен з нас. І починати в першу чергу з себе. Ми повинні працювати кожен день, нести відповідальність, віддавати державі більше, ніж, але і навзаєм з неї вимагати більше. І кожну секунду, кожен день думати про тих, хто віддав життя за нову Україну, за країну, про яку ми всі з вами мріяли. Дякую вам. Дякую за те, що знайшли час, за спілкування. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися Ірина Борзова, Аліса Масловська, активістки, одні з учасниць, організаторів і ініціаторів Вінницького Євромайдану. Дякую, що були з нами. Ще побачимося на каналі «Віта».